Рух транспорту на перехрестях вулиці Білова та Пухова, а також Білова та Кільцевої перекриють з 8 години ранку 19 липня до 8 вечора 20-го у зв'язку з ремонтними роботами, які проводитиме ШБУ-14. Таке рішення затвердив у четвер виконавчий комітет міської ради. Рух через ці два перехрестя буде повністю перекритий. Транспорт, який буде рухатись по Кольцевій, вантажний транспорт, в першу чергу, він буде об'їжджати через Маліновського. Тобто знаки будуть стояти, якщо вони в'їжджають з Новоград-Сєверського, вони будуть повертати праворуч на Маліновського. Якщо вони будуть їхати з Кольцевої з Гомеля, то вони будуть повертати ліворуч через будуть їхати по Маліновського через Сіверянку. Нині на перетині вулиць Кільцевої та Білова триває ремонт транспортної розв'язки. Планують розширити проїжджу частину задля розвантаження транспортних потоків, адже маневрувати сучасним автомобілем тут проблематично. Після реконструкції розв'язка матиме ідеальну форму кола, не обійдеться і без нових бордюрів та клумб.